Яке Різдво та Новий рік без святкової ялинки? Саме вона завжди додає відчуття магії та чудес у цей зимовий період. Але в умовах боротьби України проти ворога це свято виглядає цьогоріч інакше. Інакшими стали і ялинки. Як сьогодні сміливі міста України прикрашають свої площі? Про новорічних красунь сильного Харкова, незламного Миколаєва та інших прекрасних міст розказуємо просто зараз. З вами Visit Ukraine. Новий рік – одне із головних свят для українців. Але цього року в суспільстві постало питання, чи святкувати його взагалі. Деякі громадяни це не вітають. На їхню думку, кошти міста, витрачені на встановлення новорічних декорацій, краще перевести на благодійність. Інші ж вважають, що слідування старим традиціям допомагає. Так наша психіка отримує хоч якусь стабільність. Як наслідок, краще переживає складні часи. Тому деякі міста відмовились від святкування взагалі, а деякі зробили концептуальні новорічні ялинки, за якими стоїть ціла історія. Київ, як серце України, завжди найбільше відображав суспільні настрої. Такими ж і були його ялинки. Чого лише варта новорічна красуня під час Революції Гідності, або одна з останніх ялинок, яка посіла п'яте місце у 20-му році серед найкрасивіших у Європі. Цього разу маємо ялинку незламності. Це 12-метрова штучна красуня. Відображає вона не лише незламність, а й вагомі європейські цінності, ощадливість та розумне споживання. Адже оздобили її прикрасами, які вже використовували у попередні роки, енергозберігаючими гірляндами, кульками патріотичних кольорів та голубами. На верхівці зеленої красується національний символ – тризуб, а поміж білих голубів зручно умостились кульки з прапорами країн, що підтримують Україну. Як і певна частина країни в сьогоднішніх реаліях, ілюмінація на ялинці живиться від генератора, але не цілодобово. Подивитися на її підсвічування можна з 17-ї до 21-ї години. Якщо хочете звичних фудкортів та ярмарок на Софіївській площі, то їх там не знайти. Натомість уже ніби звичні, більш потрібні спорудження – намети, де можна підзарядити телефон або інші девайси. А от ще одна столична красуня, розміщена на центральному залізничному вокзалі. Працює найгірше, ніж мотиваційний коуч зі схуднення в Instagram, бо має свою цікавинку. Її можна описати як енергозберігаючу та навіть оздоровчу, адже гірлянди на ній вмикаються за допомогою велосипеду. Інструкція проста, потрібно сісти та покрутити педалі, як ось цей чоловік. Таким чином українці вкотре показують, що ніякий блекаут, який завдає країна терорист, не зашкодить нашим планам, а з будь-якої ситуації ми знайдемо вихід. Замовляйте фірмовий мерч Visit Ukraine для стильних подорожей Україною та з Україною в серці. Якісні речі, патріотичний принт та доставка по всьому світу. Обирай мерч на свій смак на Visit Ukraine Shop. Місто, що пережило чимало цього року, Харків, зазвичай ялинку встановлювало на площі Свободи. Саме на тій, що є найбільшою у Європі. А найбільшій площі потрібна і найбільша ялинка. Вона була вищою за всі інші в Україні, понад 36 метрів заввишки. Цьогоріч ялинка майже на тому ж місці, але під землею. І, звісно, вже інша, не така висока, всього 5,5 метрів. Відсвяткувати безпечно Новий рік харків'яни можуть біля неї. На станції метро «Університет». Міський голова Ігор Терехов обіцяє ще її новорічні заходи для діток, а також міні-концерт, для якого в метро встановили сцену. Окрім того, поставили будиночок Святого Миколая. Також облаштовані кілька новорічних інсталяцій та фотозон. Якщо ви вже питаєте, скільки грошей витрачено на це з бюджету, то поспішаю вас заспокоїти. Усе це було зроблено коштом спонсорів, які вирішили підтримати новорічний настрій харків'ян. А от сусід Харкова, прикордонне місто Суми, вирішило не встановлювати ялинку та не витрачати на це кошти. Натомість Суму направлять на підтримку обороноздатності країни. Відмовились від хвойної на площах й інші міста, серед яких Житомир, Запоріжжя, Одеса, Полтава, Черкаси та Чернівці. Не встановлюють ялинку і Вінниця, Тернопіль, Рівне, Чернігів, Дніпро, а також нещодавно деокупований Херсон.
хоча в тому ж Тростянці Сумської області, який був під окупацією 31 день, ялинку все ж встановили. Влада міста вирішила, що жителі, а особливо дітлахи, достатньо натерпілись і мають право на свято. А у день Святого Миколая біля Зеленої навіть провели ярмарок, де збирали кошти на ЗСУ. Дебати щодо цього атрибуту Нового року у Львові тривали досить довго, але все-таки вирішили – ялинці бути. Для цього попередньо радилися із військовими, і з психологами, а також прорахували енергозатратність такої красуні. Для освітлення ялинки протягом години потрібно менше енергії, ніж закип'ятити чайник, а вмикають її на 5 годин щодня – з 7 до 22. Стоїть ялинка біля оперного театру і, можливо, трохи комплексує, адже менша від торішньої, всього 14 метрів. Її попередниці сягали від 17 до 20. Фішкою хвойної стала особлива прикраса на верхівці – ілюмінація у вигляді протитанкового їжака вагою 1,3 кг. За розміром сягає трохи більше метра – 1,2 метри. Львівська ялинка була дійсно, так би мовити, обраною і зробила її такою коріння. Дерево росло на теплотрасі і з часом почало руйнувати мережу під землею, тому логічно довелося його прибрати. Тепер у такому вигляді ялинка не приносить шкоди, а лише позитивні емоції містянам та тим, хто вирішив поринути у казкову атмосферу новорічного Львова. Понад 200 різноманітних турів безпечними регіонами України ви можете замовити на сайті Visit Ukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. Три вічно зелені ялинки нерозривно асоціюються з театральним майданом у Луцьку. Сьогодні саме вони стають головною новорічною окрасою. За традицією, як і у більшості міст України, відкрили їх 19 грудня, у день Святого Миколая. Згуртованість українців проявилась і тут, адже прикраси для ялинки виготовляли викладачі та учні художніх шкіл територіальної громади. 12 янголів на ялинці, яких змайстрували за тиждень, символізують душі загиблих. Підсвічування патріотичне, двома прожекторами жовтого та синього кольорів, а іграшки світловідбивальні. Тому у парі з прожекторами працюють як чудове комбо. До цього всього відсутність гірлянд добре заощадить електроенергію, з якою по всій країні через ракетні обстріли ворога є проблеми. Кропивницький встановив не одну, а аж 12 ялинок. Кожна з них була присвячена місту України, що найбільше постраждало в цій війні. Серед них ялинки зруйнованих Маріуполя та Бучі, відвойованих Єрпеня та Гостомеля, а також зелені символи, присвячені побомбленим Миколаєву та Харкову. Під ними замість звичних по-новорічному запакованих подарунків лежать уламки від ракет, коробки для боєприпасів та захисні шоломи, тобто частина сьогодення українців. Таким чином акція підтримує не лише постраждалі міста, а й волонтерів та збройні сили, які майже рік борються за добробут України. Крім того, біля міської ради у Кропивницькому ви можете знайти тематичну фотозону та прикрашені вогнями ялинки. Ще один символ Нового року, що просто кричить про цю війну, встановлений в Хмельницькому. І хоча ця ялинка не надто велика і пишна, та виглядає як справжній арт-об'єкт, адже в неї закладений глибокий сенс. Встановили хвойну на уламку російської ракети С-300, яку привезли з Харкова. Ініціаторами такої ялинки стали волонтери, а майстри з міського училища допомогли виготовити спеціальні кріплення. Дерево символізує незламність та віру в перемогу, і нібито проростає на уламках цього брухту. Ось так, коли Росія намагається знищити українців, ми попри все продовжуємо підіймати свій дух і пам'ятати про тих, хто постраждав найбільше. Місто на хвилі Миколаїв має свого покровителя. Нескладно здогадатися, що це Святий Миколай. Але цьогоріч, здається, українці показали свою найбільшу сміливість та почали захищати навіть святих. Точніше, їхні пам'ятники. Микола Чудотворця, що постійно дивиться на пішоходів Соборної вулиці, турботливо та щільно обклали мішками з піском, аби під час прильотів, які траплялись в місті майже щодня, ті не пошкодили пам'ятник. Накинувши 6 маскувальних сіток та додавши ілюмінації, була створена справжня мілітарі-ялинка. Всі охочі можуть принести свої новорічні кульки та написати на них побажання. А бажати цьогоріч є що, навіть найбільшим скептикам щодо нового року.
року. Міський голова Олександр Сінкевич першим прикрасив ялинку іграшкою, на якій написав «Слава ЗСУ». Окрім цього, містяни у день відкриття ялинки принесли вироблені власноруч іграшки, дитячі малюнки та обереги. На створення новорічних локацій витратили набагато менше, порівняно з минулим роком. У 2021 році виділили понад 50 мільйонів гривень на оздоблення 17 міст. Цього року приблизно в такій же кількості обласних центрів витрати становлять менше, ніж 200 тисяч гривень. Наприклад, за новорічні локації у Луцьку віддали 17 тисяч, що насправді досить небагато. А у Миколаєві, попри те, що містяни прикрасили ялинку власноруч, все ж таки довелося витратити кошти на технічні обслуговування та ремонт гірлянд. Таке задоволення обійшлося місту в 63 тисячі гривень. Меценати, спонсори та бізнес вирішили долучитися своєю гривнею до прикрашання міст. Наприклад, у Києві для оздоблення ялинки з бюджету нічого не брали, адже міська влада отримала купу пропозицій від приватного сектору. Безплатно обійшлась Зелена Красуня і Львову, адже була подарована місту місцевим підприємцям. Таким чином, витрати міст на святкування цього нового року в Україні вийшли рекордно малими. Ось так, захищаючи пам'ятники, крутячи педалі, заощаджуючи електроенергію та переводячи донати на ЗСУ, українці та українки зустрічають новий 2023 рік. З тихою радістю, німим сумом і вірою у мирне майбутнє. Нехай в новорічну ніч всі ваші бажання збуваються, а особливо збудеться те, яке зараз об'єднує серця всіх громадян України. Найближча наша перемога. Не забудьте підписатись та поставити лайк, а також діліться цим відео з друзями. Побачимось у наступному випуску Visit Ukraine.